Вітаю вас, мої любі глядачі каналу «Сім нот свята». Свою дорогу матусю Марію Ратушняк із села Дорогичівка з днем народження щиро вітає вся родина. Вітаю діти з сім'ями. Донечка Оксана з сином Володимиром, дочка Зоряна з чоловіком Василем та дітьми Алінкою та Васею, син Володимир з дружиною Мар'яною та дітьми Стасіком, Ростіком та Міланкою. Також вітаю донечка Оля з чоловіком Сергієм та дітьми Марічкою та Ніколь та всі рідні й близькі. Люди сьогодні радіють разом з вами і хочуть побажати вам, щоб справжнє жіноче щастя завжди було поряд з вами, щоб доля готувала тільки приємні сюрпризи, здоров'ячко, щоб з роками тільки міцнішало, а ви, дорога матусю, тільки розквітайте і процвітайте. Нехай Господь благословить на все чудове, світле, бо ти наша рідна берегиня, наша вірна супутниця по життю, яка дає нам стільки сил, добра і тепла, що хочеться всім серцем віддячити, кажуть діти та внуки. Тож будьте, наша матусю, завжди щаслива і здорова. І нехай Господь береже вас та всіх, кого ви любите, на многі літа. Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грона в той осінній час, мати до Господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минуло і просто так. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні всі вам побажаєм любові тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мама з голкою в руках. В кольорових нитках все її життя, ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашим серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні всі вам побажаємо любові тепла на многих.